Які саме? Ну, дивіться, Ситник зняв гриф секретності, передав конфіційній комісії вашого протоколу. А ви це зробили з протоколами пана Онищенка з газового? Була справа Ні, така? Ні, ви перекривляєте. Було розсекречено дані досудового розслідування і було надано прокурором у справі дозвіл на їх розголошення. Це зовсім різні речі. Не плутайте їх. Як ви оцінюєте, дивіться, тому що ми багато дуже говорили про те, що ви маєте бути незалежними, Ситник має незалежним бути, і що ви маєте діяти відокремлено від політичного життя українського, від президентів, від всіх. Нещодавно ми обговорювали поїздки пана Ситника до президента вночі, там, коли там був пан Грановський. Хочу вас питати, чи ви теж входите до адміністрації президента? От ця поїздка нічна, Анталія, вона про що була? Я не знаю, що можна було вночі вдома президента обговорювати. Ви мене кожен раз питаєте, і я вам кожен раз говорю на ту саму відповідь. Я ходжу, був в лічені рази і в робочий час, це раз. Вдома не був жодного разу. Я не знаю, як виглядає цей дім, хіба з картинки і сюжети журналістів-розслідувачів. А якщо б вам позвонили, що... там, скажімо, об 11 годині, там сказали, а Петро Олексійович чекає вас, бо у вас півгодини. Такого не прошу. Було ні разу. Ні, ну якби таке було? Я би не поїхав. Ви б сказали ні? Я би сказав ні. Це точно? Це точно. І всі повинні так казати. Але, розумієте, якщо такі от журналісти виявили, і потім ми читаємо коментарі фан-клубу, скажімо так, де розказується, що це була боротьба добра зі злом на території зла, ну це смішно слухати, власне. І про якусь незалежність говорити, треба просто робити свою роботу. От прокурори, чого про САП зараз бере стільки негативу, тому що ми просто робимо свою роботу. От ми були хороші, доки погоджували всі клопотання. А коли стало питання по якості доказів, прокурори стали погані. От ми маємо події недавні, літні, як швидко з героя кіборга Грищука зробили прихвисний і так далі. За один день. Тому що він не побоявся висловити свою позицію і свою незгоду з фейсбук-активними, скажімо так, знаєте, більшовиками такими антикорупційними, да? Які от тільки в комунізм такі антикорупційні грають, а не думають про наслідки цих всіх подій. Моя задача як прокурора і всіх прокурорів зорієнтовані на то, ми повинні перше зібрати докази. А ми зараз, на жаль, робота так побудована, що ми не бачимо і вже півтора роки не можемо знайти істину у справі Приватбанку. Ми щось тягнемо з Роттердамом, з Дюссельдорфом, ми не знаємо, як там це. Зато у нас є час, і у нас немає на це часу, да? Але у нас є час тягнути кабелі в САП через Охматдит, тим самим створюючи нові, даючи Зеленському, наприклад, нові ідеї для 95-го кварталу. Да? У нас є час збити прокурорську машину, у нас є час проводити навчання тактичні, як заявлялося в перший день, біля дитячої лікарні. Це розумієте, мені це в голові не вкладається. І я розумію, що в нас немає такої прес-служби, яка би, знаєте, постійно би моніторила, твітила там і залучала всіх для того, щоб показувати, які ми хороші, які всі інші погані. Ми просто робимо свою роботу. І прокурор завжди буде поганий як для слідчого, який не може докази зібрати, так і для підозрюваного, обвинуваченого, підсуднього. Тому що він представляє сторону обвинувачення. Але я вкотре згадую, хороша така радянська була приказка, що народ не любить міліцію, а прокуратура не любить міліція і народ. Тому що в кожного свої є претензії. Да? Так все-таки, що Ситник робив вночі в домі у Петра Олексійовича? Спитайте Артема Сергійовича, я не знаю, що він там робив. Він каже, що він обговорював антикорупційний суд. Я не знаю, ми от в п'ятницю прокурор приніс рапорт, ми зареєстрували провадження по даному про розголошення даних досудового слідства під час розслідування справи Омеляна. Тому що вивчивши матеріали НСРД, вивчивши матеріали і справи, ми встановили, що от за день до обшуку, який був у листопаді 2017 року, і це, до речі, Омелян озвучив, після чого ми переглянули ще раз ці всі матеріали, було більше ніж 5 з'єднань Ситника безпосередньо з Омеляном. І останнє з'єднання було 23.56 і 23.42. Ну, може, знову вночі антикорупційний суд вже з Омеляном обговорював, я не можу про це коментувати. Але є провадження, ми його зареєстрували, є підозра прокурора про те, що саме тоді був злитий обшук, який відбувався наступного дня зранку, безпосередньо ким. Ми зареєстрували провадження, відправили обшук його. Обшук Омеляна, який відбувався? Обшук Омеляна, так. Да. Тобто за день до обшуку Омеляна є дениска дзвінків, останні 23.42, здається, перед день. І розмова тривала, там хвилина-півтори-дві. Ну, 23.42 – це досить пізно. Це пізно. Я не знаю, чи можна про «Укрзалізницю» обговорити, як він там заявляв, що «Укрзалізницю» вони обговорювали.
Ну, чи антикорупційний суд, як це зараз тренд. Будь-де якісь нічні візити чи розмови, давайте будемо говорити, що ми говорили про антикорупційний суд. Тому, але ми, на відміну від них, ми не включаємо себе в групу по детективах і по керівництву. Ми зробили свою справу, ми зареєстрували провадження, відправили за підслідністю. Треба діяти по...